практично не спав. Близько опівночі у парку культури та відпочинку імені Гагаріна біля головної ялинки зібралися жителі та гості міста, аби разом зустріти Новий рік. Димитровчани з бенгальськими вогниками та шампанським сім'ями підходили до парку, обирали собі місце та очікували бою курантів. В цей час на сцені тривала розважальна програма, з якою городяни провели минулий рік і зустріли наступний. У небі пролунало 12 пострілів, які свідчили про настання 2013 року. Загадавши найпотаємніше бажання під зірками, жителі та гості міста вітали один одного зі святом, бажаючи лише найкращого. Желаю дмитровчанам всього самого лучшого, крепкого здоров'я, щоб все плохо осталось в прошлом году. Весілля, ну, как бы та сімейного благополучия. Змійної мудрості, розчетливості і змійної удачі. Конечно, всего самого найлучшего, щоб год змій давав мудрость, радость, защищал год змій всех от невзгод. Ну и, конечно, чтобы берегли наш прекрасный город, чтоб старались, чтобы все было к лучшему. Всех поздравляю с Новым годом, с новым счастьем, с благополучием. Я всем желаю добра. З кожною хвилиною городян ставало все більше та більше. Після настання 2013-го вони залишали свої домівки і продовжували святкування на вулиці. У парку на них очікував головний атрибут нового року – жива ялинка, яка була пересаджена у парк напередодні свята. Від справжньої 14-метрової зеленої красуні не можна було відвести погляд. Гарна, приваблива. Дві шикарні ёлки. Раніше у нас і ні одної не було. Я дуже доволен, дуже рад за наш город, за те, що ми способні общими усиллями достичь таких вот висот. Мені дуже понравився парк. А ялинка жива, тобі сподобалась? Да. Зелену красуню охороняв святковий олень, тож за традицією городяни робили біля нього фото на пам'ять. А що за Новий рік без справжнього Діда Мороза? Головний чарівник не забарився. Довго йшов, не знаю олені, не опаздував пути, то садився на олені, то в маршрутне таксі. Много лет живу на світі і немало повидав, но такої прекрасної ёлки ніколи я не зустрічав. А ти знаєш, Марк, новогодній стишочок який-небудь? Розкажеш Дедушку Морозу? Розкажи стишочок. Ось ялиночка на дибі так прикрашена, красива, вогником сяє, діток вишляє. Дітвора, затамувавши подих, дивилася на сивобородого дідуся із цікавістю, чи зможе він вгадати їх бажання. Більшості таки пощастило. Марк отримав свій улюблений конструктор, а Кирило – довгоочікуваний телефон. Тебе в новому году. Здоров'ячка. Дід Мороз. А як ти думав? Дід Мороз. Дід Мороз знає всі волшебні желання. Я вірю в Дідушку Мороза. Чудеса та пригоди траплялися новорічної ночі у парку. Крім того, що можна було придбати якийсь подарунок та пригоститися чимось смачненьким, настрій городян покращувався ще й від того, що знову, як і під час відкриття ялинки на площі, можна було поринути у радянські часи, коли булочки та чай коштували по 5 копійок. А млинці, які гарні господині пекли прямо на місці, коштували трохи дорожче – 25 копійок. Втім, старілок їх просто змітали. Хотим накормить Димитров, чтобы было всем весело, чтобы было всем вкусно. Блинчики были очень вкусные, детям очень понравились. Мы взяли еще добавку и мы думаем еще придем. Цієї ночі у парку культури та відпочинку імені Гагаріна панувала своя новорічна історія. Додавали настрою і працюючі атракціони та ілюмінація. Новий рік – це свято задоволення та насолоди. А Новий рік 2013 у Димитрові – це ще яскраві враження, гарний відпочинок, безліч сюрпризів і лише справжні позитивні емоції. Зі сцени городян розважали конкурсною програмою з подарунками та призами, головний з яких – телевізор. Заохочувальні – м'яка іграшка та цифровий фотоапарат. Їх отримували за флаєрами. А ще додаткові 3 фотоапарати були вручені у конкурсі за кращі новорічні костюми Діда Мороза, Снігуроньки та символу року. Настрій ведучих свята був чудовий. Люди привітують всіх. Нам дуже подобаються і приїжджі актери, а тим більше наші актери, актери Димитрова. З Новим годом всіх! Атмосфера замечательная. Все благодарят городского голову за организацию этого замечательного праздника. Все рады, в настроении, веселятся. Все красиво, все здорово, с Новым годом. У новорічну ніч дорослі та діти могли спостерігати і за фаєр та фрік-шоу, дивилися, затамувавши подих.
Сюрпризом для всіх став і фантастичний фейерверк, який впродовж 5 хвилин осяяв небо Димитрова. Його яскраві новорічні вогні було видно навіть у селах, розташованих поблизу міста. Казкова атмосфера у парку не залишила байдужими можновладців. Юрій Третяк зізнався, хоча новорічні організаційні моменти були напружені і клопітні, результатом він задоволений. Люди приходять, зустрічаються, спілкуються, вместе празднують. Зачастую в наше время из-за занятості людям не хватает как раз простого человеческого общения. А такі праздники дозволяють людям это общение найти. За традицією на Димитровчан очікувало і новорічне вогнище. Біля нього городяни грілися та водили хороводи. Веселощам не було меж. Праздник отак удався, погода прекрасна, концерт, все таке отак. Новий рік ми зустріли за столом, але обов'язково прийшли сюди, просто не удержались би сидіти вдома. Ми тут всією сім'єю, нарядні, і нам дуже подобається. Ми б хотіли в такому ж духі продовжувати і далі. Фейерверк дуже отличний, був дуже хороший, мені дуже подобався. Почти як на День Шахтера, мабуть, або може бути такий же. Ми приїхали з Новоекономічного на це свято в честь Нового року і взагалі ні краплі не жалкуємо про те, що ми зараз тут і чудово так відриваємося і гуляємо. З Новим роком, Україно! Чувствується атмосфера, весело, всі веселяться, сміються. Ну, я думаю, що ви теж це бачите. З праздником вас всіх! Всього вам хорошого! Не давали сумувати жителям та гостям міста і запальні мелодії циган, а також пісні популярної фольк-групи «Made in Ukraine». Гурт виконував пісні у сучасній українській обробці, співали тільки вживу. Після виконання добре відомих українських пісень художній керівник, солістка гурту Тетяна Дегтярьова разом з іншими учасниками поділилася враженнями від публіки. Зустріли дуже тепло, дуже дякуємо всім жителям міста Димитрова за теплий прийом і за такий чудовий Новий рік. Минулий рік був непростим для всіх. Яким же буде наступний? У можновладців на це свій погляд. Кажуть, що 2013 рік буде важчим роком, ніж той, що минає. Чи вірите ви у це? Якщо чесно, ми об этом не задумуємося. Тот, хто ставить перед собою определенні задачі, працює над виконанням. Кожен рік, мабуть, складний по-своєму. А 2013, навіть якщо і так, ну що ж, у нас замечательная, родоспособная команда. Я думаю, все те цели и задачи, которые мы перед собой поставили, они будут реализованы. Тем более, что мы уже находим большую поддержку среди горожан. И этот праздник, наверное, тоже очередное подтверждение того, что мы можем прекрасно вместе и работать, и отдыхать. Організацію новорічного свята городяни та гості міста, серед яких були і донеччани, залишилися задоволеними. На адресу команди Керманичів-Димитрова, яку очолює міський голова Руслан Трибушкін, довелося почути багато теплих та приємних слів. Піклування мера видно навіть по цьому прикрашеному парку, по цій чудовій ялинці. І багато чого робиться зараз у місті. Руслану Валерійовичу большое спасибо за його організацію, за таку красоту. Парк сверкає, людей много. Это чтобы собрать таких, ну, массу такой людей, это нужно все-таки талант, и очень большой талант, и чтобы люди прислушались, и чтобы люди пришли. Это надо большие организаторские способности. У него это есть, у него все получится. И я желаю ему большого успеха, и чтобы он еще дальше был нашим головою. До організації свята у Димитрові, як завжди, підійшли зважено та комплексно, задіявши всі відповідні служби. Двірники встигали насолоджуватися концертною програмою і прибирати парк від сміття, а правоохоронці охороняли спокій городян. Присутність озброєних людей на вулицях і в громадських місцях спрацювала профілактично. Во время несения службы грубых нарушений общественного порядка пока мест допущено не было. А также, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех жителей города Димитрова с новогодними праздниками, пожелать им счастья, здоровья, любви, терпения и благополучия в новом году. Після святкової програми розпочалася дискотека. Тривала вона аж до самого ранку. Цієї ночі у Димитрові знову відбулася новорічна казка. Мешканці міста не приховували, вони пишаються тим, що живуть саме тут. Новорічне диво 2013 року, розквітчене іскрами бенгальських вогнів, бризками шампанського та щирими поцілунками, відбулося за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку міста, низки підприємств та підприємців, а також Димитровської міської організації «Партії регіонів».